Доброго дня. Ми сьогодні будемо готувати один з національних страв – це мусака. Для цього нам буде потрібно зелень, помідор, перець болгарський, гриби, цибуля, морква, картошка, фарш, сметана, сир твердий, спеції, червоний перець, чорний, сіль. Всі продукти нам доставляє мережа супермаркетів «Салют». Всі в них продукти свіжі, якісні. Почнемо. Спершу ми будемо нарізати цибулю. Дрібно. Одну-дві головки. Зараз запалюємо сковородку. Ставимо на вогонь. Ставимо сковородку, будемо жарити овочі. Спочатку цибуля, поки гріється сковородка, ми будемо нарізати гриби. Ця страва є дуже різна, вона є індивідуальна. Можна готувати і легший варіант, можна і трошки складніший. Овочі можна міняти, можна замінити, хто любить баклажани, хто любить кабачок. Можна різний на вкус, можна робити суто з фаршу і з картошки. Можна робити з великим набором овочів. Закидаємо наші овочі. Воно трошки до золотистого кольору має жаритися. Поки жаряться наші овочі, ми будемо піджаримо фарш. Фарш ми беремо, у нас в даний момент ми взяли такий м'ясний асорті, це свинина і телятина. Можна брати і свинину, можна брати і телятину. Хто любить баранину, можна брати курку, це на вибір. Поки жариться на цибуля, ми будемо різати перець болгарський ще сюди. Овочі у нас попередньо вже всі помиті. Так само нарізаємо кубиком. Всі овочі жаримо до полуготовності. Ну, це все в нас буде потім запікатися. Беремо фарш. Фарш трошки, як вже майже піджариться, він має бути такий розсипчастий, коли ми просто чуть-чуть його підсолюємо і сюди даємо перець. Трошки чуть-чуть посолимо. І ще чорний перець. Закидаємо остальні овочі, гриби. Беремо тертку, ми натираємо морку, не ріжемо кубиками. Фарш десь готуємо до 10 хвилин. Овочі так само підсолюємо. Даємо перець. Так, поки наші овочі смажаться, ми ще до овочів наріжемо помідори. Овочі буквально жаримо до 15 хвилин, вони мають бути майже готові. Картошка нарізається кубиком, таким не дуже великим, не дуже маленьким, десь такої його величини. Фарш готується, якщо на середньому вогні, до хвилин 10. Він жариться до готовності. Овочі жаруються теж до хвилин 10-15, але якщо вони жаруються до полуготовності, далі ми будемо вимішувати це все в одній мисці. Наш фарш
і овочі. Ми ще додаємо червоний перець, солодкий, тільки не гострий. Ще є така приправа зира. Надає пікантний вкус. А на болгарській мові це буде кіміон. Це одна із головних спецій, які додаються в мусаку. Не дуже гарно не переборщити. Багато спецій давати не можна, вони перебивають смак м'яса. Ми і підсолюємо ще чуть-чуть. Цю масу ми будемо викладати в такі ємкості. Ми трошки кладемо олію. Коли ми вже наповнили, ми будемо додавати воду. На оцю ємкість даємо буквально грам 150-200. Я попередньо вже включив пароконвекційну піч. Беремо такий противень. Ставимо в піч на 25 хвилин, на 180 градусів температура і запікаємо. Поки готується наша мусака, ми будемо робити застройку. Це поливка, яка заливається потім зверху. Що для цього треба нам буде потрібно? Яйця. Так, якщо на ту кількість, то нам треба близько 5 штук. Ми збиваємо їх венчиком. Так само чуть-чуть підсолюємо. Правильній рецептурі там йде натуральний йогурт. Ну, так як йогурта немає, то ми замінимо його сметаною. Це 22% жирності. Беремо приблизно 6 ложок. Так само збиваємо. І для цього нам все буде потрібно. Можна давати твердий сир, можна і не давати. Ну, ми зробимо краще, щоб було дуже смачно. Ми даємо сир. У нас такий Homo Familia. Він дуже такий м'який, еластичний, добре, дуже добре розтоплюється. Ми його натираємо на таку дрібну. Наша мусака вже запеклася, ми зараз її достаємо. І тепер ми будемо заливати її застройкою. Наше те, що ми намішали, ми рівномірно її заливаємо. І ми ще ставимо на 5-10 хвилин через на запікання.
мусака запікається, ми наріжемо зелені, щоб зверху притрусити при подачі. Беремо петрушка, укроп. Коли наша мусака охолола, ми її зараз розріжемо, але спочатку ми приукрасимо красиву тарілку. Приємно вам смакувати!